берете с этой стороны другой рукой. И опять же вот этой рукой подхватываете, да, и уводите в эту сторону. Убираете ногу и даете человеку просто в эту сторону. Вот. Ну, ви знаєте, це залежить, звісно, від розвитку подій. Якщо буде можливість якось і в цьому допомогти, та, я там залучаюся в різних ініціативах, все-таки мені не байдуже, що відбувається в країні, якщо я відчуватиму, що сильна і зможу дійсно якось допомогти Майдану, допомогти на барикадах. Ну і знаєте, навіть якщо я не в перших рядах і дійсно там не беру активної участі, то в будь-якому разі ніхто не застрахований від якогось нападу. Нерідко стаються ситуації, коли чуєш, що з кимось щось погане сталося, і хочеться якось все-таки розуміти, що в разі чого ти за себе зможеш постояти. Звичайно, ніякого супермена з маленького студента не вийде ніколи, але принаймні якісь елементарні прийоми, думаю, це буде корисно. Якщо вас схватили просто, от у вас руки, так? Опускаєте руки вниз, взяли в замок і просто свели свої лопки. Свели лопки. Все. Больше нічого делать, в принципі, не надо. То есть, я думаю, вы очень часто видели такие объявления, как «женщины на кухню, а мужчины воевать». Революцию делают мужчины. Это неправда. Мы все прекрасно видели женщин, и тех, которые мешки таскают, и те, которые на передовой. Просто в нашем обществе, к сожалению, этот традиционализм, условно говоря, ведет к тому, что героями показывают только мужчин, а женщины как обслуживающий персонал. Мы с этим не согласны, мы поэтому и хотим показать, что женщины есть в любых сферах деятельности, и женщины очень активны, умны и сильны. Чи плануете еще такие мастер-классы проводить в ближайшем часе? Да, мы планируем продолжить, мы планируем найти зал, который будет оснащен достаточно для того, чтобы в полной мере начать занятия по самообороне для всех желающих женщин, которые принимают участие в революции, и для тех, кто не принимает участие, но хочет научиться самообороне. Это приготовиться. Другий? Ви ось так от, трошки ставши, починаєте відступати назад. Але не забувайте, що знизу треба залишати як мінімум простору, вон в нього не літять гаразд.